Вітаю вас в ефірі. Тема дня. Початок жовтня розпочався для херсонців несподіваною подією. Невідомі повідомили про замінування найбільшого в місті торгівельно-розважального центру «Фабрика». Інформацію одразу ж почали перевіряти, і на місце події прибули працівники ДСНС та поліції, які евакуювали відвідувачів та персонал ТРЦ і оглянули будівлю. Вибухівки, на щастя, не знайшли. Але навіщо комусь надсилати такі повідомлення? Що очікує на їх автора? І найголовніше, в чому головна небезпека таких повідомлень? Як суспільству боротися з телефонним тероризмом? Про це сьогодні поговоримо з гостями студії. Отож, сьогодні до нас завітали заступник начальника вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Херсонській області Миколай Буркацький та Ольга Олександрова, кандидатка психологічних наук, керівниця психологічної майстерні «Фаміля», практикуюча психологиня. Вітаю. Вітаю вас, любі гості. Перше запитання до вас, Миколаю Миколайовичу. Як відбувається перевірка будівлі після отримання повідомлення про замінування? Згідно порядку дій при проведенні перевірки інформації про загрозу вибуху, передбачено повну евакуацію як персоналу, так і відвідувачів об'єкту, стосовно якого надійшла інформація про загрозу вибуху. Після повної евакуації приступають до роботи як спеціалісти вибухотехніки, так і спеціалісти кінологічної служби з застосуванням спеціальних собак. Перевірка проводиться з застосуванням спеціального обладнання, таких як оглядові дзеркала, спеціальні ліхтарі та інше. Після проведення повної перевірки об'єкту складаються відповідні документи щодо фіксації даного правопорушення, тобто акт перевірки об'єкта та протокол огляду місця події. А скільки осіб та техніки залучають до цього процесу? За кожним фактом це індивідуальний випадок, так як кожен об'єкт має свої властивості. Як правило, за повідомленням про загрозу вибуху на торгівельно-розважальному центрі «Фабрика» залучається від 25 до 30 співробітників правоохоронних органів, це не враховуючи співробітників Державної надзвичайної служби та співробітників швидкої допомоги. Скажіть, будь ласка, яке покарання чекає на авторів таких повідомлень? На автора таких повідомлень чекає покарання, визначене статтею 259 Кримінального кодексу України, якій зазначено, що завідомо неправдиві повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інші дії, які загрожують загибелі людей чи іншим тяжким наслідкам, карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років. А ті самі діяння, якщо вони спричинили тяжкі наслідки або вчинені повторно, караються позбавленням волі на срок від 4 до 8 років. Пані Ольга, ми почули, яке покарання отримують автори таких повідомлень, але з психологічної точки зору, як ви вважаєте, що змушує людей телефонувати і все ж таки займатися такими речами? Насправді таких причин може бути декілька. Може бути таке банальне хуліганство, да? Коли мені нічого робити, і чому б не зробити щось таке цікавеньке для себе, да? І дуже таке моторошне і дуже складне для всіх оточуючих. Також ми маємо на увазі ще такий факт, що людина, яка має хвору психіку, вона також може іноді, вони скоріше відгукуються на те, коли постає питання «хто?», вони скоріше говорять про те, що це я, ніж роблять це, але такі випадки бувають, і це вже питання не стільки до психолога, скільки до психіатра. Ну і люди, які мають певну мету, да, там або залякати, або зменшити якісь бізнесові, да, такі мотиви, зменшити кількість людей у тому ж торгівельно-розважальному центрі і багато іншого. Але є певні моменти, які зачіпляють велику кількість людей. Це масова паніка, яка може спричинити дуже великого лиха, якщо не прийняти до того певні міри. Повертаючись до обговорення
цих повідомлень. Хотілося б дізнатися у вас, пане Миколаю, скільки разів от за останні півроку поліція отримувала повідомлення про замінування тієї ж фабрики? І чи були повідомлення про фальшиве замінування інших будівель в Херсоні? Так, за останні півроку нами отримано 15 повідомлень про загрозу вибуху на торгівельно-розважальному центрі «Фабрика». Також подібні повідомлення надходили стосовно державних установ, таких як Господарський суд, апеляційний суд, Херсонський міський суд. Тричі надходило повідомлення про замінування державної обласної адміністрації. Загалом вже з початку року отримано 30 повідомлень про замінування об'єктів різної форми власності. А скількох винуватців вже знайдено? Ну, слід зазначити, що за кожним повідомленням відбувається відповідна реєстрація та порушується кримінальне провадження, яке передбачає ряд оперативно-слідчих дій щодо визначення та виявлення особи, яка надіслала дане повідомлення. Також вже є наразі випадки направлення до суду даних кримінальних проваджень за фактами про неправдиве повідомлення стосовно загрози вибуху. Дякую вам. Пані Ольго, також в зв'язку з цим не можна не сказати про те, що такі повідомлення викликають саме у відвідувачів, у персоналу певні емоції, там інколи паніку. Як простим людям реагувати на таке? Як не піддаватись паніці? Якщо ми говоримо про масову паніку, то якщо людина опиняється в епіцентрі цієї паніки, не панікувати неможливо. Бо діє так званий механізм емоційного зараження. І навіть якщо я дуже сильно себе контролюю, якщо я оточена людьми, які вже панікують, то в мене дуже мало шансів зробити вже певні висновки, да, і якось залишитися спокійною. Але ми говоримо ще про те, що співробітники торгівельно-розважальних центрів, вони повинні розуміти, яким чином можна організовувати і впроваджувати такі дії, які б були більш-менш складними, да, у цій ситуації. І, на мою думку, досить гарно справляється ТРЦ наш херсонський, бо є певні речі, які чітко проплановані, хто куди виходить. І у цей час відкриваються всі двері, і люди хоча й бояться, але розуміють, що ось він, вихід є. І не треба скупчуватись, бо саме в моменти паніки люди починають скупчуватись. І тут можуть бути людські жертви вже не від вибуху, да, а саме від паніки, від того, що люди у цей момент слабо себе контролюють, вони перестають існувати як особистості, а вони дійсно існують як певне стадо. І це дуже небезпечно. І які міри можна, про що можна говорити? Це досить такі банальні речі, які стосуються повернення відчуття власної особистості. Коли моя свідомість не розмивається, а залишається такою, якою вона є. Це, по-перше, відеоспостереження, коли я можу бачити себе на екрані, і тут можуть спрацьовувати певні соціальні емоції, і людина може трохи включатися в те, що я все ж таки тут є. По-друге, це спеціально підготовлені люди, які можуть бути нарочито в штатському, да, і вони переключають вже панічний страх на страх іншого регістру, і тоді також людина починає вести себе більш контрольовано. Бо дуже важливо, щоб кожна людина контролювала свою поведінку, чого у масовій паніці неможливо. І до того всі ті речі, всі ті команди, які віддаються людям у цей період, повинні робити тільки чоловіки,
із низьким голосом, бо високі ноти, дитячий плач, жіночі голоси, вони тільки розбуджують панічні настрої і панічні емоції. Тому слід зазначити, що дійсно всі моменти, коли є об'ява про замінування, хто куди повинен переміщатися, все це повинні робити чоловіки дуже з таким спокійним, низьким голосом. А як особисто ви вважаєте, чи не вплинуть ці повідомлення на те, як люди сприйматимуть небезпеку в майбутньому? Ну, таке не можна сказати однозначно, але дійсно такі панічні настрої та відчуття небезпеки, воно дуже сильно залежить ще від соціальної ситуації в Україні. І ми знаємо, що якщо ми беремо період п'ятирічної давнини, да, то ми досить легко говорили про те, що ну це ж десь там, десь не у нас, і що, замінували, вийшли, прийшли. Я пам'ятаю, що коли мінували школу, де я працювала, це був як такий собі таке свято. Вийшли, зайшли, і дійсно було відчуття, що це ж не серйозно все. На сьогоднішній день, коли ми маємо зовсім іншу ситуацію соціально-політичну, ми реагуємо зовсім по-іншому. Дійсно страшно. І дійсно є певна небезпека, і людина вже починає розмірковувати, чи йти туди взагалі, чи не йти. І це дійсно вже, тобто такі повідомлення, вони лягають вже на підготовлену землю. Да? Тобто люди вже і так трошки, є певне напруження, а ще й такі повідомлення. Тому дійсно це дає у суспільство ще більше напруження. Бо якщо це правда? Не дай Боже, да? Ну, це дійсно такі речі. Більш того, коли досить мало інформації офіційної, починають ходити чутки, певна інформація, да, ви чули, там, а це дзвінок звідтіля-то, або звідтіля-то, і це ще підігріває саме ці панічні настрої і сіє страх у суспільстві. І якщо є певна чітка офіційна інформація, коли я чую людину, яка говорить, там, що це було так-то, так-то і так-то, то вже нема підґрунтя для цих чуток і є більш спокійно суспільство зустрічає ту інформацію, що це було, як це ліквідувалося, і які наслідки цього явища, да, і які висновки було зроблено для того, щоб ці ситуації там або не повторювались, або з цим справлятися швидше або краще. Дякую за вашу думку. Пане Миколо, а як от ви вважаєте, чи стали люди якось по-іншому, може, реагувати на от такі повідомлення? От, наскільки мені відомо, ви кожного разу проводите евакуацію. От з особистого досвіду. Чи от може люди чи там розслаблено вже реагують, спокійно виходять, чи якось панічно? Ну, так розслаблено не можна сказати, але ж деяке втома, можна сказати, від цих повідомлень вже спостерігається. Коли починається евакуація, то вже не спочатку, коли це відбувалося, то люди досить серйозно сприймали це і погоджувались безумовно виходити, незважаючи і на мінусову температуру на вулиці, а зараз вже, коли це по декілька разів на день навіть стається, то люди вже, трохи відносяться до цього легковажно. Але я хотів зазначити, що всі ці заходи спрямовані, перш за все, на збереження життя та здоров'я громадян та майна. Тому хочу зазначити, що слід з розумінням відноситись до цих ситуацій і все ж таки вживати всіх необхідних заходів для забезпечення безпеки та попередження загибелі чи травмування людей. А от щодо попередження, чи можливо якось взагалі попередити, може, саме ці дзвінки, може проводити якусь профілактичну роботу? Ну, це вже, скажімо так, діє трошки іншого напрямку, це ось
психологи можуть спрогнозувати чи якось передбачити. Наша задача визначається тим, щоб відреагувати вчасно і запобігти загибелі чи травмуванню, чи зашкодженню майна об'єктів, стосовно яких вчиняються злочинні дії. А ви кожного разу реагуєте? Безумовно. Ми кожного разу реагуємо, і при цьому ми на кожне повідомлення реагуємо як на достовірне. Ми не маємо права зневажно відноситись до даних повідомлень, бо помилка може занадто дорого коштувати. Тому ми на кожне повідомлення реагуємо як на достовірне, з вжиттям всіх необхідних заходів щодо запобігання травмування чи загибелі громадян. Дуже вам дякую. Пані Ольго, а от чи можливо це от помітити, що у людини якісь схильності до таких речей? Не можна так сказати, що є певні схильності до телефонного тероризму, але мені здається, що яким чином можна було б профілактувати такі ситуації. Це дійсно моментами відповідальності за певні дії. І це ті речі, які б могли, ну, хуліганів, можливо, трошки тормозити, да, і робити те, щоб, ну, мені здається, що така відповідальність, загальна відповідальність, да, за те, що ти робиш, ось це, мабуть, такий психологічний компонент, який добре, щоб був врахований у процесі виховання. Бо крім твоєї якоїсь утіхи, да, є ще робота людей, які повинні виїхати і відреагувати. І цей час, і сили, і увага, і все інше. І тому, чи дійсно це потрібно, да? Якщо хочеться певних якихось емоцій пережити, можливо, є якісь більш безпечні, більш якісь такі, ну, людяні, якщо хочете, способи. І цьому, можливо, треба навчити. І, ну, і коли, ну, безкарність ще, бо ми знаємо, що телефонний тероризм, він такий, його дуже складно відслідковувати і дійсно карати. І тому, якщо б такий комплекс мір було вжито, то мені здається, що цього стало б менше. І дійсно ще така, ну, наша ментальна така риса, да, знецінювати те, що відбувається. Бо коли дійсно там 3-4 рази виходиш, да, здається, що, ну, опять. А насамперед це дійсно може бути дуже небезпечно, і люди знаходяться на роботі. Бо коли ми знаходимося на роботі, ми також виконуємо те, що нам потрібно виконати. І таке і розуміння, да, і більш відповідальне відношення до своєї власної, до свого власного життя, до свого власного здоров'я, мені здається, це також треба говорити. Дійсно гарно, що в нас немає випадку, коли ми побачили це на власні очі і зрозуміли, що це дуже важливо. Бо ми бачили навесні, да, там, у наших сусідів таку історію і жахнулися від того, що може бути. Так чому б не навчитися на помилках інших? Ось це такі речі, які світ і пропагандувати також, і говорити про це, що це дуже важливо. І хай ми про це на сьогодні знаємо тільки в теорії. Ну і добре. Навіщо нам така практика? Ми поспілкувалися з керівництвом фабрики, вони також дотримуються такої думки, що це важливо, однак коментар, на жаль, ми отримати не змогли. Проте, ну, нам повідомили, що вони теж більше схильні думати, що це саме хулігани, і тому треба якось з цим боротися, певно. І от таке доволі важливе запитання до вас, пані Миколай. Чи є ймовірність того, що, приїхавши на виклик про фальшиве замінування, ДСНС, там, поліція можуть просто не встигнути на інші виклики вже реальні? Можливість така, може, існує, але в нас передбачено нашими
загальноорганізаційними заходами декілька груп по реагуванню на дані заходи. Тому, якщо одна з груп буде задіяна на перевірці об'єкта за повідомленням про загрозу вибуху, то інша завжди може отримати направлення на інший виклик. Що стосується ДНСНС, я тут не можу вам відповісти, це в їх напрямок діяльності. В нашій же структурі передбачені такі заходи, що одночасно, так і була на практиці, одночасно надходило декілька повідомлень про загрозу вибуху, і ми обслуговували наразі декілька об'єктів одночасно. Підсумовуючи от нашу таку розмову, хотілося б дізнатись от вашу думку, чи припиниться це взагалі? Чи припинять от 30 разів за півроку телефонувати? Я сподіваюся, так, по-моєму, 30 разів досить, але ж це не від нас залежить. І можу додати лише одне, що незважаючи на кількість цих випадків, 30, 40, 60 це буде, ми все одно будемо реагувати відповідним чином, забезпечуючи безпеку громадян. Зробимо все можливе для того, щоб унеможливити загибель чи травмування, чи руйнування якихось об'єктів. Ну, а стосовно злочинців, там, я сподіваюся, все ж таки вони понесуть покарання, яке визначене законом, та в повній мірі будуть відповідати за свої дії. Дякую нашим гостям. Нагадаю, сьогодні ми говорили про телефонний тероризм та фальшиві повідомлення про замінування будівель в Херсоні. В нашій бесіді взяли участь заступник начальника вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Херсонській області Миколай Буркацький та Ольга Олександрова, кандидатка психологічних наук, керівниця психологічної майстерні «Фаміля», практикуюча психологиня. Дякую нашим шановним гостям, дякую вам, шановні телеглядачі. З вами була «Тема дня». До зустрічі в наступних випусках.